Купила зелену картку, зекономила на жабо, і жаба не давить. Вітаю вас, друзі. Сьогоднішній ранок у російських окупантів знову був дуже і дуже недобрий, і одразу із декількох причин. Доброе утро, дорогі друзі. Якщо його можна назвати добрим. Учора з'явилися новини про те, що корито Чорноморського флоту так званої Російської Федерації Павел Державін підірвалося на якійсь невідомій міні поблизу Севастополя. А сьогодні речник ВМС це підтвердив. Ми офіційно можемо підтвердити те, що корабель цей отримав пошкодження. Безвідносно того, в який спосіб. Чорноморська флотилія так званої Російської Федерації вже боїться покидати свої порти, тому що поступово вона знищується і буде знищена уся обов'язково. І ще росіяни люблять ставити собі одне актуальне питання. Де наше ПВО? А що там наше ПВО? І російська протиповітряна оборона себе дуже добре проявила цієї ночі. Вона збила російський же дрон, який впав на російські будинки. Я люблю Білгородське ПВО. Фактично уничтожено два жилих дома. Я люблю Білгородське ПВО. Все конкретно. Я люблю Білгородське ПВО. Новина дуже приємна. Нагадаю, що росіяни далеко не вперше бомблять Білгородську Народну Республіку. Раніше вони скидали авіаційні бомби, у тому числі і на сам Білгород, та й російський генерал-депутат закликав так робити. Душите, долбіть! В тому числі по Шебекіна, я думаю, там авіація розберіться. Також росіяни і далі намагаються штурмувати Авдіївку. Їхня мета – оточити місто, але їм це не вдається. Цієї ночі росіяни знову атакували Україну іранськими дронами. Було збито із 33 28 російських безпілотників. І ми дякуємо силам протиповітряної оборони, бо якби не їхня робота, були би набагато гірші наслідки. На жаль, є влучання іран-російських дронів на Одещині. Росіяни там атакували портову та зернову інфраструктуру, бо я нагадаю, росіяни ведуть війну на знищення українців як нації, і їхня мета – морити нас у тому числі голодом, так само як росіяни робили це у 30-х роках минулого століття, а також росіяни завдали ударів по Харкову та Харківській області. Усі удари по цивільних об'єктах. Частину дронів росіяни запускали із північного сходу, і вони летіли на Харківщину. І росіяни цьому дуже сильно раділи, але щонайменше один дрон впав на території самої так званої Російської Федерації. Ну от наш участок, от я стою, і от виходить сусідня вулиця. Скоріш за все, ситуація була наступна. Росіяни запустили свої дрони-камікадзе для ударів по території України. Російська протиповітряна оборона не розібралася, що це за дрони. По одному із них відкрила вогонь, і цей дрон впав на російські ж будинки. Щось падає. В Білгороді в результаті падіння випала... Єсь погибші. І саме так і працює карма. Дрон, який запустили росіяни, знищив два російських будинка та вбив щонайменше трьох росіян. Обще кількість погибших троє. Я абсолютно переконаний, що це був саме дрон, який запустили росіяни. Та і самі росіяни не кажуть про те, що це був український дрон. Вони намагаються використовувати нейтральні формулювання. І от то, що сьогодні произошло в Білгороді, на окраїні міста. Що-то произошло, якийсь там був обстріл, якийсь там дрон впав і вбив росіян, але вони не кажуть, який саме, бо це був російський дрон. Впоследствии обстрілу, який опублікував губернатор у себе в телеграм-каналі. Єдине, що я зичу росіянам, це щоб усі їхні дрони, усі їхні ракети, які вони запускають по Україні, падали їм на голови, і щоб вони максимально дохли від своєї ж зброї. Тепер про Авдіївку. Нагадаю, що від позавчорашнього ранку росіяни активно намагаються її штурмувати, намагаються захопити українські позиції. Ворог задіяв дуже значні ресурси у цьому наступі, і це, напевно, дійсно один із найбільших штурмів Авдіївки за всю війну. Ну, на мій погляд, особиста думка, було наймасовіше таке наступальні якісь дії по нашому напрямку з початку
взагалі повномасштабної війни. Тим не менш, попри шалений тиск ворога, наші воїни тримають оборону, хоча це і дуже складно. З'явилося також сьогодні повідомлення про те, що сили оборони України знищили міст, який використовували окупанти на трасі Ясинувата-Горлівка. Це додасть проблем для російської логістики, а також для перекидання російських військ саме у бік Авдіївки. Хорошо. У тактиці, яку росіяни використали для штурму Авдіївки, немає чогось нового. Вони спочатку заходили колонами, потім намагалися працювати малими групами. Одночасно вони підключили багато артилерії, дійсно багато, та фронтову авіацію. І почали просто накривати максимально місто. Дорогі друзі, от так от зараз виглядає Авдіївський коксохімічний завод. Авдіївка і так перетворилася вже практично на руїни, і росіяни продовжують її знищувати, розповідаючи при цьому, які вони гуманісти і не знищують міста. Ми не опустились до того, щоб зносити міста з лиця землі ковровими бомбардировками. Просто подумайте об этом. Деякі російські пропагандисти чомусь перестали коментувати тему наступу на Авдіївку. Кажуть, треба зачекати. Ці істочники, які нам доводили, замовчали, тому що, ну, режим секретності якийсь у них з'явився, да? Я думаю, що їхня оця так звана секретність може полягати у тому, що їхні джерела інформації могли просто подохнути, тому що подивіться самі, як серйозно зросла статистика Генерального штабу щодо російських втрат. Разом з тим, інші російські пропагандисти почали розповідати про якісь шалені успіхи росіян поблизу Авдіївки. Вчора, в перший день цього наступлення достигло таких дуже доволі значимих результатів. Причому це вже навіть не просто якісь там успіхи, а росіяни узяли та й оточили Авдіївку. Ісходя із стратегічної обстановки, можна сказати, що наші війська зуміли добитися оперативного окруження Авдіївки. Дійсно, росіяни змогли захопити невелику кількість опорних пунктів на цьому напрямку, але при цьому вони несуть величезні, шалені втрати, як живої сили, так і техніки. А ми продвинулись і продвинулись доволі сильно. Накривали росіяни вдень і вночі абсолютно різним озброєнням. Я бачив відео, як по них прилітали, наприклад, касетні боєприпаси, як по них працювала артилерія, як по них працювали дрони, протитанкові засоби та інше. І дійсно, дуже багато російської техніки було набито поблизу Авдіївки за ці дві доби. І от коли отаких відео стало ставати більше і більше, то росіяни почали давати задню, мовляв, ну, щось там відбувається під Авдіївкою, але не поспішайте із позитивними оцінками. Но з завищеними очікуваннями, на самом деле, підходити к результатам, к ожиданиям результатів з цього направлення, на мой взгляд, не стоїть. Хочу окремо відзначити, що на рівні із такими загальноприйнятими військовими класичними засобами ураження дуже велику, більшу і більшу роль відіграють на фронті дрони камікадзе невеликої дальності, тобто FPV-дрони. По-перше, я сам це бачу, тому що я постійно спілкуюся із нашими військовими, а по-друге, тому що це дуже легко перевірити навіть за відкритими даними, і близько третини втрат росіян сьогодні – це наслідки роботи українських дронів. Їхню роль і їхній потенціал дуже складно переоцінити. Це дійсно новий тип озброєння, який повинен стати масовим у нас якомога швидше, тому що росіяни також навчаються, росіяни також рухаються вперед, росіяни готують нові і нові екіпажі FPV-операторів і навчають нових операторів. Тому я маю на увазі зараз держава, і ще більше купувати цих дронів. Хоча від держави я бачив тільки ініціативу United24. Ми маємо активно розвивати цей напрям і купувати також і постачати до армії засоби РЕП. У нас немає часу. Зараз поки перевага у цих дронах за нами, але дуже швидко ситуація може змінитися. Перед нашою країною стоять дуже серйозні виклики, особливо на кінець осені та на зиму. Ворог не залишить нас просто так у спокої, а це означає, що ворога треба знищувати усіма доступними способами та методами. І саме тому, друзі, я вас закликаю вкотре, продовжуйте активно підтримувати сили оборони України.